Для виготовлення сувенірного дідуха нам знадобиться пшениця без оста. Ми зв'язали вже попередньо ось таку пучок колосків з пшениці голову. І також нам потрібен ще вігнуті колоски пшениці, які ми оздобимо шпагатом або іншою ниткою. Нитка може бути будь-яка. Для виготовлення сувенірного дідушка можна взяти і інші зернові культури. Це може бути пшениця, овес, ячмінь. Бутилочка нам знадобиться невелика, з-під кефіру, йогурту, яку ми наповнюємо піском для стійкості, щоб добре стояв. І поміщаємо в цю пляшечку наш дідух. Наступне, що ми беремо, це мішковину. Розмір мішковини? Десь приблизно 50 на 50 сантиметрів. Може бути 40, залежно від розмірів нашої пляшечки. Потрібно приміряти собі. І обгортаємо нашу пляшечку ось таким чином. І виходить наш дідушок так ніби як у мішечку такому мішковинному. І заключним етапом буде виготовлення ось такого квітки соняшника із фоаміраном. Потрібно коричневого і жовтого кольорів фоаміран, вирізати 7-8 ось таких пелюстків. Після цього, як ми їх вирізали клеєвим пістолетом або флористичним клеєм, склеюємо ось тут. І приклеюємо серединку із коричневого фоамірану і оздоблюємо нашого дідушка. Приклеюємо нашу квіточку ось сюди. Ось такий виходить в нас сувенірний дідух, який оздоблений соняхом, квіткою надії, незламності і віри у краще майбутнє. Зробити такий дідух можна за 2 години, каже майстриня Галина Гевко. Дідухи, які виготовили під час майстер-класу в Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості, відправлять на фронт для захисників. Їх уже зробили 15. Це сувенірний дідух, але традиційний обов'язково має мати 3 ніжки, каже майстер Ярослав Осадца. Часто робили як календар. Тобто по ярусах, кожен ярус це була окрема пара року. І ярус кожен ділився на 3 частини, на 3 гілки, тобто на 3 місяці. Місяць ділився на тиждень, тобто ось таких по пучках вони робилися. Є дідухи, які просто, як я казав, як сніп звичайний, а є дідухи, які в вигляді дерева. І вони досить цікаво поділяються. Наприклад, якщо взяти верхню частину, то верхня частина гілки – це є світ святих. Якщо стовбур – це сучасний світ. І 3 ніжки – це світ померлих. Якщо взяти гуцульського дідуха, то вони робили тільки з вівса, тому що Ісусик родився в яслах. А якщо брати знову ж таки опільського, то робилися з 4 злаків. Тобто весна – ячмінь, літо – пшениця, жито – осінь і зима – знову ж таки овес. Анастасія Кісіль, Суспільне новини, Тернопіль.